Ритуальні вінки на місці померлих сподівань. Жителі села на Волині влаштували оригінальну акцію протесту. Вони вимагають відновити зведення школи. На неї там вже чекає не одне покоління. 8 років тому нарешті чиновники урочисто заклали капсулу під будівництво. Та далі фундамента справа не пішла. Чому, дізнавалася Сніжана Сидорук. 6 старезних корпусів та колишній гуртожиток. Такою бачимо школу в селищі Головне. Молодші класи туляться ось тут, у тісних кімнатках. Дуже важко, тому що з цієї сторони я взагалі не можу підійти до дитини, наприклад, тільки отак через парту. А тут основне ми стараємось прохід до цієї сторони парти відсунути, до іншої. А старшокласники взагалі навчаються в актовій залі. Парти поставили попід сцену, більше нема де. Це ненормально, коли немає і не вистачає класних кімнат в приміщенні. Ще в 50-х роках тут містилися приміщення райвиконкому, КДБ і прокуратури. Згодом сюди посадили дітей. Коли я була ученицею, теж мріяла, що побудують нам нову школу. Ми раділи ще, 40 років назад ми раділи. Мої діти покінчали школу, не дочекалися нової школи, мої внуки вже ходять. На цьому місці у 2012 році заклали капсулу для будівництва нової школи. Відтоді все, на що спромоглися, так це звести фундамент. Та підвалини майбутньої школи вже розходяться по швах. От вони тріщини пішли, так вони кругом ідуть. І всередині там особливо, дивіться, все позамазане. Будівельники тут рідкісні гості. Востаннє їх тут бачили 2 роки тому. Більше 30 мільйонів закатані в ніщо, в ту саму землю. Боляче дивиться. Будівництво починали обласні чиновники. У попередні роки держава виділяла десятки мільйонів на те, щоб у Головному завершили довгобуд. Та гроші не освоїли. Підрядник нахалтурив і затягнув будівництво, пояснюють у Волинській облдержадміністрації. Кажуть, із ним навіть договір розірвали. А новий проєкт і тендер підготувати не встигли. Школа в Головному, яка фактично у нас не будувалася, має на сьогоднішній день її залишкову вартість 117 мільйонів. Таких коштів, щоб виділити 117 мільйонів і освоїти їх в 2021 році, ми не можемо собі дозволити. І Мінрегіон не дає нам згоди на подовження фінансування цієї школи в 2022 році. Коли люди дізналися, що за їхню школу і цього року не візьмуться, їм урвався терпець. Обурені батьки та вчителі на занедбане будівництво принесли поховальні вінки. Оці вінки – це образа наших дітей. Це їх душевний стан, який вони сьогодні принесли. Це те, до чого доводить наша влада, яка знущається з нас. Люди просять у влади нарешті взятися за їхню школу і не хоронити надії. Наша акція відбулася з тою метою, щоб завершити те, почати нове будівництво, яке обіцяв нам президент України. Ми хочемо звернути увагу всієї країни, увагу тих чиновників, які надурили нас. І те, що мало би бути наше, воно ось, воно лопає, воно тріскає. Чому зведення нової школи затяглося аж на 9 років, люди не розуміють та від свого не відступлять. Якщо влада їх не почує, кажуть, поїдуть у столицю під офіс президента. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область.